Який величезний човен! Черепаха! Вставай, черепаха! Вставай, швидше! Швидше, швидше! Нічого собі, дивіться! Сподіваюся, усі тварини помістяться. Так, сподіваюся, і таким великим вистачить місця. Уф! Уф! Добре, що корови не літають. Уф! О, оце так! Ти колись бачила стільки тварин в одному місці? Це краще за будь-який звіринець. Mm-hmm. Найприємніше, що вони не в клітках. Ого. Це ж треба. Не віриться, що вони тут усі розмістилися. І падав на землю дощ 40 днів і 40 ночей. Побільшало води, і піднявся ковчег над землею, і позбавилася життя усяка плоть, що рухалась по землі. Тільки в ковчезі збереглося життя. Нема вже сил. Це дощ, дощ, дощ. Я цього не витримаю. Нічого не бійся. Господь з нами. А дощ все йшов і йшов до самого ранку 41-го дня. Коли дощ скінчився, пасажири ковчега мусили почекати ще деякий час. Тепер уже недовго. Лише цей дощ? І усілякі тварини. 20 днів. Я не знаю, наскільки мене ще вистачить. Оу! Увага, увага! Опізнано літаючий об'єкт. До ковчега наближається голуб. Заходить на посадку. Отже, ти повернулася. Подивіться, а у кльові якась гілка. І місяця другого висохла земля. Час на борту ковчега пішов швидше. Подорож водою скінчилася, і тисячі пасажирів могли ступити на землю. Земля повинна була відновитися. Господи, ми дякуємо тобі за цей прекрасний новий світ і за чудову можливість почати все спочатку. Вийди з ковчегу ти, а з тобою жінка твоя, і сини твої, і невістки твої. Кожну звірину спосеред птаства, скотини та усіх плазунів, що плазують по землі, повиводь із собою. І нехай на землі вони плодяться та розмножуються. Ух ти! Краса яка! Ой, ось укладаю завіт мій з вами і з нащадками вашими. Я веселку свою дав у хмарі, і стане вона на знак заповіту між мною та між землею.
і згадаю про свій заповіт, що між мною і між вами, і між кожною живою душею в кожному тілі. І більш не буде вода для потопу, щоб вигубляти кожне тіло.